треба брутальну інформацію подавати. Фікушки не хотіте? Всім привіт! Ми в аеропорту Праги. Будемо летіти в Латвію. Я колись давно там була з батьками і цей раз також з батьками. Вони прилетіли вчора. Мамуля, папуля, чекайте. Ми скоро будемо. Ми в аеропорту і будемо їсти в Павлі круасани. Те відчуття, коли на прайоріті більше людей, ніж на нон-прайоріті. Ми вже в рейсі. Приїхали. Піднялися на найвищу оглядову... оглядовий майданчик. Сподіваємось, вам видно. Сонце там світить. Зараз покажемо вам пару фрагментів. Але гарно. Тут класно. Поки що. Ще нічого не побачили, тільки поїли. У нас спереду йдуть екскурсоводи, але щось вони погано екскурсії проводять. А ззаду оператори? Приходиться все самі в інтернеті шукати. Ось таку романтику ми приїхали. Ось так прикольно в Латвії. І взагалі у нас дуже сильно змінилися плани, тому що ми 25 числа виїжджаємо в Стокгольм на паромі. І лишайтеся на зв'язку, щоб подивитися, як це було. Ось тут є банька, а після баньки можна там скупатися в пруду. Сьогодні в Латвії свято Ліго називається. Це як наш День Івана Купала, так у них сьогодні такі. Все прикрашено. Березками плили самі виночки. Там буде кострик. Навряд чи будемо стрибати через нього. Але так. Ось в такому місці проходять наші наступні два дня. Одинадцята година вечора. Ось зараз будемо їхати ось таким великим круїзним лайнером в Стокгольм, де моя дружина буде їхати зараз гарним великим круїзним лайнером. Має бути цей каюта з віконечком, ми все покажемо. Ну, зараз покажемо. Чекін. Тут корабль. Thank you.
Ось така каюточка. Блін, прикольно. З таким віконцем. Ось. Ну що, як справа? Клас. Шикардосик? На ліжко це друге? Ну, а ти як думаєш? Ні, будемо спати на одному тут. Ось така каютка, туалет, ванна. Ось тут є туалет з ванною разом, як майже як в біотуалеті якомусь імпортному. Ось я. Так, да, так. Чистенько, гарненько. Тут для речей. Ось телевізор є. Телевізор, який ми не дивимось. Тумбочки. Так, розетки. І все. Чудесно, чудесно. Квитки коштують неймовірно велику суму грошей. Якщо вам цікаво, заходьте і дивитися на їхньому сайті. Від дня залежить різна кількість грошей. Якось так. Зараз я подивився, наприклад, якщо брати прямо зараз, то ціна коштує туди-назад з Ріги в Стокгольмі, Стокгольма в Ригу, коштує 305 євро на одну людину. Подивися, літню площадку, чи як це? На горі. О, Боже, хмарушка! А жити ми будемо ось в такому номері. Шутка. Ігрушки не забули для дітей, а то для дорослих. Так, да, тільки розпивати не можна. Прикольно. А це там буфет. Хотілося поплавати на кораблику. І все, Сашина мрія збулася. Хоч не так далеко, але пливемо. Можливо, ще вдасться поплавати на кораблику трошки більше ночей. Якщо ви хочете побачити це, то можете поставити вподобайку. Трохи моросить. І мої улюблені білі ночі. Пів-11 вечора. І дуже страшно тут на кораблі. Ну і вітряно теж. 15 градусів. Тепла. Скоро буде полярне коло. Хто зі мною на полярне коло? Ага. Граємо в лотереї. Купив квиточків, ось так вони приблизно виглядають. В 10:30 дізнаємося переможця. Надіюсь, що хтось з нас виграє. Ціна квиточка 3 євро. Бачу якийсь далеко порт, що ли, чи то ще один корабель. Якщо там швидко подивишся. Купили ми квиточки в центр міста. Один квиточок коштує 4,10 на одну людину в одну сторону. Тобто туди і назад, якщо ви хочете з парому їхати в центр міста, то потрібно 8,20. Квиток дійсно 75 хвилин. Ну, значить, підготувалися ми до виходу на вулицю. В море. В море ми ще не виходимо, ми тільки прийшли з моря. Погода за бортом 18 градусів. Дощ. І туман, холодно, все.
Неблагополучно було. От з усіх днів вибралися якраз в дощ. Як на Балі, нам везе в дощ. Там весь тиждень мало бути сонце, а сьогодні дощ. Да, як-то так. Спати було непогано, в принципі. Штука трошки тут піддувала нам, ось така тут на горі є штука, яка витягує повітря. От, і так трошки прохолодно було спати, взагалі. Тут ось є така підкладка під простинь. І ось така подушка. І ось такий тут... Ковдра. Ковдра така. Так. Не дуже прикольно в Стокгольм приїжджати в дощ. Бутилочки. Прийшли в наш улюблений магазин. Тут книжечки продають. H&M – це шведська ця фірма. Ми вже в центрі міста. Ну, майже в центрі. Приїхали на 76-му автобусі, їхали 10 зупинок, зараз майже 12-та година, в 5 у нас зворотній перон назад, тому у нас є десь приблизно 4 години, щоб погуляти по місту. Курс валюти приблизно 1 євро, це 10 шведських крон. Лимонадик? Прикольно. Ціною скільки? Майже в 2 євро. Так, це нормально. Гром, це італійський магазин. Гром розово ми їли в Венеції. А це італійський магазин, так? Так, це італійський магазин. Прикольно. З сливою. Слива з йогуртом. Прикольно. Ще тут велика кількість людей і всі гарно одягнені. Чоловічий туалет безкоштовний, а жіночий коштовний. Вон там. Зараз в Стокгольмі 16 градусів, але по відчуттях можна гуляти так, як я зараз одягнутий. По відчуттях проведених 2 години в місті, нове місто трошки краще нам до душі припало, ніж старе місто. Але в старому місті трошки інший запах, ніж в Празі. У шведів перерва на каву з булочки називається фіка. Фікушки не хотіте? Тут навіть тердельник чеський продають за 125 крон чеський. Чехії дешевше. О, привіт, дружок. Знайшли супермаркет, в якому один алкоголь. Полуниця в супермаркеті Quantum. Це біля порту, звідки відчалює паромчик. Ось такі тут ціни, ось такі тут продукти є. А ось тут є
їжа, take away. Ось їжа є. Ні, все тут. Хай. Ей-ей. Всякий рисок, паста. Можна брати з собою. Зразу щось поїсти. Кава Starbucks по 3 євро. Скільки це? Кілограм. Там написано знизу. 9,50. 10 євро. Філадельфія прикольна. 300 грам. 300 грам. Вкусняшки для дітей. Коротше, накупили багато всяких штук, шоколадів і всяких різних кав. Різних-різних всяких шведських. І заплатили за це 17 євро. Тут кава 500 грам коштує 4 євро. 3 з копійками. Це недорого. За 4 години гуляння містом тяжко скласти якесь враження про місто. Насправді. Тому потрібно ще раз приїхати, щоб повне скласти враження про це місто. Кораблики, кораблики. Стоять кораблики. Що ви знаєте про життя з чоловіком-інженером? Нас дує зверху. Коротше, фігня не закручується. Вона максимум і все. Вона маленька, не можна ніяк просунути пальці, щоб нормально попробувати закрутити, а вона не закручується, бо там, походу, кінець різьби вже настав. От, і воно дує. Я думав, що воно втягує, але воно дує. Ви чуєте, як воно гудить. От, і це все годиться кондьор. Відповідно, я зранку стою, а в мене ніс закладений. От, і хочу трошки зменшити потік, потік вітру, щоб він дув не в голову мені, а трошки хоча б розпреділявся по стелі. А в голову мені? Ні, щоб по стелі розпреділявся. Він же ж буде дуть і буде розпреділятися. От, і от якось так і живемо. Бачите, туалетний папір спасе світ. А так і живемо з таким чоловіком. Я мама інженер. А потім будеш казати, ти мене критикуєш. О-то-то-то-то. Треба брутальну інформацію подавати. Перед тим, як ми почнемо, це вже другий раз ми записуємо це відео, чи третій. Я вже просто, мене всі емоції вже випарувалися. Хоч туди прохолодно. Що збігів не буває взагалі у світі. Ну, деякі люди в це вірять. І я, мабуть, теж частина. Також вірю в це, що просто так нічого не трапляється в цьому світі. От. Але хвилинка статистики, що кожен вечір проходить лотерея. Всього 600 варіантів виграшів. 600 людей грає. 26 людей... Може виграти. 26 людей може виграти, так. Відповідно, якщо трошки погратися з формулами, можна приблизно прикинути, яка ймовірність виграшу кожної людини. Так? Ну, взагалі, в середньому 1,06. От. І так, ми 6 разів на 6 людей, ми 2 рази грали, відповідно кожен раз у нас 6,06, ну, ймовірність виграшу. І, тобто ми 2 ночі підряд грали. От, помітили, що всього 26 виграшів, як я сказав, і 3 людини з одного столу виграли сьогодні. Тобто ймовірність цього – це 1,06 помножити на 1,599, ну і так далі. Це ймовірність, що всі 3 людини виграють з одного столу. Другу фішку, яку ми помітили, що одна жіночка, одна бабушка виграла і вчора, і сьогодні. Теж можна порахувати ймовірність, да? 1,06 і 1,06. Така за церкву. І... Давай, я потримаю. І також ще одна жіночка з 3 дітьми, вона виграла також і вчора, і сьогодні. Тобто... Це все, що потрібно знати про статистику, мені так здається. Що я не знаю. Саша дуже засмутився, що він не виграв. А ще ми як летіли літаком з Праги в Латвію, ми купили 2 квиточка лотереї. Саша попросив чи сказав, давай, каже, купимо. Перший раз граю, ніколи не грав, ми не виграли. І ще тут не виграли, і все. Саша дуже засмутився, каже, більше грати не буде. Ну хоч в Ryanair ти не знаєш, ти там виграєш чи не виграєш, ну якби. Немає кількість призів, які ти можеш виграти.
а тут якби є, і ти бачиш вже статистику. Просто коли людина бачить статистику, то вона, м'яко кажучи, засмучується взагалі. Ну, якби це навіть не статистика, це я не знаю, як це назвати. Коли людина бачить статистику, так? Ну, її не підраховує, а просто її бачить наглядно. Ну, коротше. А ще в мене був п'ятий номерочок, а стріляли і третій. Четвертий був, а стріляли і третій, і п'ятий, і все. І сьомий. Мимо. У нас був 34-й, а стріляв 33-й, ну якось так. Да. Ну, коротше. Не наш. Ми не лаки вінерс. Все, треба переїжджати. Куди? Ну, куди ми їдемо? В Рігу. В Рігу треба переїжджати. Ну що, друзі, якщо ви їдете кудись у північні широти, то не забудьте з собою взяти теплі речі. Дуже вам рекомендую. Ми заморилися, будемо летіти додому. Відпочили ми, а коли треба ще відпочинку після такого відпочинку. Тому не забудь підписатись, поставити вподобайку. Якщо вам сподобалось. І якщо не сподобалось. Будьте з нами. До нових зустрічей. Пока-пока.